Сергій та Олександра Черноус – новоспечена сімейна пара. Для одруження молоді люди обрали дату 14 лютого – один із найромантичніших днів у році. Ми сьогодні розписалися, півроку ми йшли до цього часу, зрозуміли, що ми одна та сама половинка. І так вирішили. Я хотіла дзеркальну цю дату, 22-ге. А в мене він романтик, вирішили 14-го. Однією із локацій для весільної фотосесії став органний зал. Адже саме у цей день двері однієї із найстаріших будівель Рівного відчинені для всіх закоханих пар, які хотіли влаштувати фотосесію, освічитися або провести час наодинці в романтичній атмосфері. В цей день, це свято, ми вирішили організувати день відкритих дверей. Органне місце – це органний зал, це сакральне місце для рівнян. І окрім того, тут дуже красиво, і ви можете скористатися можливістю зробити прекрасну фотосесію, романтичну фотосесію безкоштовно. Підкреслюю, сьогодні органна зала відкрита для всіх. І поки сонячно, то тут можна зробити унікальні кадри, оскільки у нас є прекрасні вітражі. Зробити цікаву фотосесію або освідчитися у стінах обласної філармонії можна не лише у День закоханих. Ми стратегічно мислимо нашу філармонію як відкриту власне інституцію для всіх, і в тому числі за рахунок тих же фотосесій. Ви можете звернутися до нас. Сьогодні, власне, це безкоштовно, але взагалі це там за певні кошти можна організувати в органному залі. Скористалися можливістю зробити цікаві знімки у стінах органного залу не лише закохані пари, а й один із новоутворених музичних гуртів Рівного. Квартет вирішив, саме в цьому приміщенні будуть найбільш відповідні фото для їх портфоліо. Сам органний зал нам дуже сподобався, і в голові якась така картинка гурту, гри на скрипках, і от в голові ми бачимо такий стиль. До слова, День Святого Валентина або ж Свято всіх закоханих має досить трагічну історію. За офіційною версією, давньоримський імператор Клавдій II заборонив одружуватися молодим людям призовного віку. Але священик Валентин, незважаючи на указ, ризикуючи власним життям, продовжує вінчати закохані пари. З часом імператор дізнався про це і засудив священика до страти. Але перед смертю Валентин закохався в дочку свого ката і відправив її прообраз сучасної валентинки – любовне послання у вигляді сердечка, підписавши його «Твій Валентин». На жаль, дівчина прочитала це послання вже після страти закоханого в неї Валентина. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.